Прийміть від мене особисто та всього особового складу управління внутрішніх справ у Волинській області щирі вітання з нагоди першої річниці створення Національної гвардії України. Ви вже створили подвиг, що стоїте тут, що служите на благо нашої батьківщини, не побоявшись ні ворога, ні його сили, а мужньо прийняли рішення і вступили в ряди Національної гвардії України. Я хочу констатувати той факт і щиро вам всім подякувати за вашу роботу. За вашу роботу не тільки на сході України, де ви виконуєте свій професійно, вважаю, обов'язок по захисту нашої держави, а і за роботу по охороні громадського порядку, який ви спільно з патрульно-постовою службою забезпечуєте в місті Луцьку та по всій області. Хочу відзначити, що мені ваша робота подобається. Я бачу, що всі діють професійно, всі на своїх місцях, і про це свідчать результати. В городі спокійно. І я думаю, що волиняни також вам дякують за вашу роботу. Я хочу подякувати вашим матерям, вашим батькам, дружинам, за дійсно справжніх синів, які вони народили, які на даний час мужньо, не дивлячись на те, що перевага ворога втричі більша, а то й в десятки, стали на захист своєї батьківщини, стали на захист дійсно своїх сімей, своїх родин. І я думаю, що тільки завдяки таким мужнім героям тримається наша Україна. Я думаю, що ми вистоїмо, перемога буде за нами. Я вас щиро ще раз всіх вітаю. Бажаю вам, в першу чергу, чистого мирного неба. Щоб на слідуючий рік ми дійсно стояли під стягом України, виконували гімн України на вільній, без війни, нашій незалежній неньки України. Я вас вітаю і слава Україні! Я знаю, серед вас є дуже багато тих, хто пройшов горнило війни. В них є величезний досвід. Вони сьогодні дійсно герої України. Але дуже багато молодих солдат сьогодні рівняється на вас, старається бути похожими і стати тими, хто дійсно може підставити плече українському народу по його захисту. Заслуги Національної гвардії – це не тільки війна на Сході. Це сьогодні порядок, значить, і підтримання нашої незалежності і свободи на всіх його рубежах, починаючи від Заходу до Сходу. Я надіюся, що ті славні подвиги, які творять сьогодні військовослужбовці нашої військової частини, будуть яскравим прикладом для подражання. Вони стануть однією із величних сторінок історії вашої військової частини. Нам є на кого рівнятися, нам є з кого брати приклад. Хотів би низько вклонити голову в пам'ять про тих, хто загинув за свободу незалежність України. Низько вклонити голову їм рідним, їхнім рідним і близьким. Герої не вмирають. Ми завжди про них будемо пам'ятати. Я надіюсь, що сьогоднішнє свято є початком відродження славних історій і традицій Збройних сил України. Сьогодні Національна гвардія – це передовий фортпост цих Збройних сил. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, за вами стоїть весь український народ, за вами Волинська громада. Слава героям Національної гвардії! Слава Україні! Ну, чесно кажучи, цього року навіть, як би могти сказати, не помітив через те, що постійно перебував на сході. У мене вже за мене за спиною вже три ротації. Я в складі підрозділу, який очолював, три рази виїжджав. Ми були в Маріуполі, були під Савромогилою. От, так що, чесно кажучи, постійно в боях, постійно чимось заклопотані переживаннями за особовий склад, переживанням з тих хлопців, які знаходяться там, коли вони виїжджали без мене. Ну і дійсно, що тяжкий рік, який видався для наших Збройних сил. Тому що ви самі знаєте, що їх якби таких якби не було. І ми все мусили починати спочатку, все з нуля. Навчатися, готуватися.
виїжджали, це все. Ну, якщо далі підемо такими темпами, то ми можемо дати фору, мабуть, будь-якій армії у світі. Я думаю, так. Мир буде? Буде. Ми цього доб'ємося. У нас така робота. Ну, чесно кажучи, для мене, як для командира, найскладніше – це чекати своїх підлеглих, коли вони повернуться. Щоб їх всіх привезти додому живими, здоровими. Щоб потім батьків не просить пробачення, що не догледів. Оце найскладніше для командира. Ну, а для військових, кажу, як по початку було складно, бо не було не забезпечення нічого. Потім, дякуючи волонтерам, організаціям, та й самі Волинській обласній раді, вони дуже багато нам допомогли. І, як то кажуть, пішло, як то по накатаному. Ми втягнулися, багато чого навчилися. І служимо далі, бережемо нашу ненку Україну. Вільня вам, вашим сім'ям, щоб ви і надалі трудилися заради миру і спокою у нашій державі. Множество не дивиться на зовнішні атрибути. Господь дивиться на серце, бачить там віру і жертовну любов. Тому і ви, військово, служилися до спільної молитви, періодично для сповіді, для причати, і тим більше у військові часи, що також ми збираємо вам, вашим сім'ям, щоб ви і надалі трудилися заради миру і спокою у нашій державі. Множество не дивиться на зовнішні. Ліворуч. Вільно. Урочисті заходи присвячені. «11.41 Національної гвардії України, підполковнику Гуртовському Василю Васильовичу. Виконуючи обов'язків президента України Олександр Валентинович Турчинов звернувся до Верховної Ради готування добровольчих та резервних батальйонів Національної гвардії України. Саме завдяки підтримці для військовослужбовців Національної гвардії України, які несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції, при цьому нацгвардійці мужньо та стійко виконують покладені на них завдання. Враховуючи березня 2015 року, президентом України був підписаний указ про День Національної гвардії у стабілізації обстановки в південно-східних регіонах держави, подоланні терористичних загроз. Щастя, миру, спокою, нехай любов до України і людська шана надихають вас на нові... Слово для привітання надається голові Волинської обласної державної адміністрації Гунчику Володимиру. Слово для привітання. Національна гвардія України є тим спецназом Збройних сил, який клаптик нашої священної української землі. Те, що коли відновлювалась Національна гвардія, відразу багато добровольців зголосилися. Дякую за слово. Старшому сержантові лейтенантові було за попереднього неукраїнського режиму Януковича такі підрозділи героями Небесної Сотні і тими воїнами, які... створюючи безпеку, небезпеку для злочинців і безпечне перебування жителів та за нашу рідну Україну. Слава Україні! Слава вам, Гвардії Національної України!
слово для привітання надається. З цим святом, першою річницею з дня створення Національної гвардії України. Тяжкий для країни, яку треба захищати, і весь цей тягар ліг на ваші. Хай вам щастить. І від імені голів судів апеляційного і міськрайонного теж. Тих днів займалися відправкою і 51-ї бригади, і готували відправку національної. Ніколи ваші діти, наші внуки не бачили цього, що сьогодні бачили ви. Це біда. Служу українському народу. Щастя, здоров'я і успіхів, а також перемоги і миру. Сведу Юрію Анатолійовичу, прапорщику Яруку Сергію Миколаєвичу, прапорщику Бедунчику Ярославу Валентиновичу, старшому солдату Стеменщику Денису Петровичу Володимировичу, солдату Шишак Василю Володимировичу, солдату Філюшину Богдану Дмитровичу, солдату Кравчуку Богдану. Старшого прапорщика. Старшого сержанта солдата. Віння вам, вашим сім'ям, щоб ви і надалі трудилися заради миру і спокою у нашій державі. Мойство не дивиться на зовнішні атрибути. Господь дивиться на серце, бачить там віру і жертовну любов. Тому і ви військовослужуєте до спільної молитви, періодично для сповіді, для причастя, і тим більше у військові часи, що також ми збираємо.